Друзі, сьогодні я на кухні буду пекти рогалики. Дуже сподобався мені цей рецептик, і я вирішила ним поділитися з вами. Мені його недавно дала Вовина тьотя, це мого чоловіка. Один раз я його випробувала. Рецептик на воді, але рогалики виходять дуже смачні, пухкі, що мені сподобалося, От як на другий день на водички готуєш, воно може бути таке вже тугеньке, черственьке. А тут вони виходять такі м'якенькі і довго лежать. Так, ну що нам для цього потрібно? Пів літри води, один стакан цукру і 1 стакан олії. Все це треба перекип'ятити. От Я все це перекип'ятила, воно у мене прохолонуло до такої температури, що можна додавати сюди дріжджі. Дріжді я буду брати. Сухі, кому подобається на мокрих дрождях готувати, то може брати мокрі. Я даю 1 столову ложку з такою невеличкою гіркою. А якщо це мокрі, то десь 50 г. Ванільний цукор, цукор тут вже є, і 2 яєчка. Минулого разу додавала я 3 яйця. Зараз у нас кури трошки гірше несуться, тож додам 2 яйця. І все. Просіємо муку і замісюємо м'якеньке еластичне тісто. Так, ну що, змішала я нашу рідину із дріжджями, ванільним цукром і яєчками. Ось така вийшла суміш, бачите? Однорідна. Додала я ще один білок, бо я ж забулася, що мені треба жовток зверху помазати, рогалики буде, то жовток я залишила, а білок додала. І помаленьку починаю вводити просіяну муку. Муку я сію обов'язково, щоб тісто було пухкеньке. І ось так помаленьку-помаленьку спочатку буду замішувати вінчиком, а потім уже замішуватиму руками. Воно тісто буде саме по собі таке як жирнувате. Муки я не рахувала, скільки сюди вийде, просто щоб було м'якеньке. Не забите тісто. Так, ну що, ось так замісила я тісто. Вийшло воно ось таке м'якеньке, еластичне. І тепер відправляємо його, щоб воно підходило. Як бачите, тіста виходить немало. Такий великий шматок. Рогаликів буде багатенько. Все, відправляємо його, накриваємо рушничком, і нехай воно підходить. Так, ну що, друзі, тісто наше піднялося. Стало пружне, таке, дивіться, пухкеньке. Будемо розкатувати і формувати рогалики. Так, ну ось розкатала я ось такий. Кружочок немаленький, не дуже товстий, поділила його на ось такі трикутні формочки, і буду зараз накладати сюди начинку і завертати. Начинка у мене це смородинове варення густеньке. Все, і потім покажу, які вони вийшли. Так, ось такі виходять яскраві рогалики, змазала я їх яєчним жовтком і відправляю в духовку на запікання. Так, друзі, ну що, рогалики готові. Вийшли ось такі вони гарні, рум'яні. Один я розламала, щоб показати вам, ось така гарненька начиночка виходить. М'якеньке, пухкеньке тісто, вони ще теплі, ми вже спробували. Дуже-дуже смачно. Прості інгредієнти, рогаликів виходить багато, досить велика ось така вийшла таріль. Це під нос у мене тарілка така під е, торт, досить такий немаленький. Тож рогаликів виходить тут десь близько трьох, а може й більше кілограмів. Рецепт простий, швидкий і дуже смачно.